Есть, работа? У мене там був вибор, або дурка на 3-4 місяці. Самці з третьої ОСБ своїми танцями зваблюють самок. Або БПЛА. Це перша запись на мою 512 гігабайтну флешку. Я нікого не вбивав. Ще раз. Розслабо буде больніше. Ким ти хочеш стати, коли виростеш? Щасливим. Вітаю, друзі! Мій позивний Макс. Я командир роти безпілотних систем стрілецького батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Ви знаходитесь на навчально-тренувальному полігоні нашому. Ми збудували його спеціально для перевірки навичок нових бійців, бо на нас приходять люди різного морально-вольового складу, різної фізичної підготовки, різної вогневої підготовки. Саме тут ми перевіряємо всі їхні здібності і навчаємо їх додатково, щоб довести до рівня необхідного по рівню нашої бригади. Давай, що ти, помагаємо? Ні, назад! На кожний пеньок, дивись під ноги! В лютому почалась війна, і в мене перша думка, та твою мать, ну колись ця життя наладиться чи ні? Ну от тільки все пішло хорошо, і опять все блін, зараз мене заберуть опять квартиру, заберуть машину, ще обнулять, блін. Ну типа це якийсь пі***ць, треба щось робити, бо то, що ну, мене це вже все так ***ало, і робота, мене там дрючать по роботі, по цьому, блін, бізнесу. І такий думаю, все і пішов в воєнкомат в 10 ранку. Да, просто був якийсь двіж, там чуваки в громадянській якійсь формі, в курточках, в цивільних. У мене там є фотки цих перших днів з автоматами і якийсь взагалі, такий непонятний двіж. Там, Бомба! Було весело. Добротний. Київська кампанія закінчилась. На початку осені пішов в рекрут-центр. Тоді там був набір в ССО Азов Київ. Тоді ще я не зовсім розумів різницю, що таке ССО Азов Київ, просто Азов. Якби йшли просто на це слово, і якби все. Попав на цю селекцію, на відбір. Там це все пройшов. Попав в навчальний центр в Британії. Оу! Аплодисменти! І з Британії привезли нас в Донецьку область. Я впечатлився сильно. Я дуже сильно впечатлився. Бахмут, якщо повністю розказувати, там тільки з цього виходу можна зняти фільм. Такс. Тачдаун. Вони нас окружили з 3 сторон вагнера і закинули мені ту хлорпікрінову гранату під ноги. І я впечатлився сильно. На всю життя. Надихнувся на всю життя. Я тоді одне жалію, що я в бахмутській кампанії тоді пожлобився вовремя купити кріплення на GoPro. Моя GoPro-шка знімала тільки з моєї руки, я не міг зняти все вокруг. І коли мені кинули цю гранату під ноги, я не міг зняти цей момент, а це було охуєнно, блін. Я думав, що все, зараз вони зайдуть, нас уб'ють і пока. Еще раз. Ну не збивайтесь, мужчини, бо я начну злиться. Спасибо, 3-й отдельной штурмовой бригаде за то, что нас Брат, ну зачем? Давай же вместе впадемо в це озеро, блін, стартом. Дякую.
Я нікого не вбивав. Ну зачем? Я не сильно, чесно, прям горів попасти в піхоту, бо я вже відбігав в київській кампанії. Плюс тоді було ще холодно, і я такий, може в щось вписатися, типу, чуть-чуть попроще. Я, в принципі, міг би всюди себе нормально проявити. Я тоді вписався в мінометку. Постріл! В мінометці нормально було. В мінометці було нормально, в мене там все виходило. Ну, в мене друг був, він мене набрав якраз по телефону, коли ми там були. Я казав, типу, давай там підтягну до себе, там хочеш, перейдеш в будь-який момент. Ну, один день я дзвоню йому, говорю, давай, я хочу. Уже, в принципі, і можна, якби, ну, чуть-чуть там що-то, там, ну, гоупрошечку опять розчехлить, там, двіжкануть. Це наш польотний полігон. Десь за тиждень, за два майже будь-який дрон можна освоїти. До нас постійно надходять також нові зразки дронів. Тут хлопці освоюють їх і навчаються літати з скидами, навчаються літати з різними бомбами. Тут ми тестуємо всякі нові піротехнічні зразки, наші розробки, яка аеродинаміка польоту з дроном з цим, яка дальність буде з тим чи іншим боєприпасом. Тут це все на цьому полігоні тестується. Хлопці постійно працюють над цим. Це на 120-та міна, яка розірвалась в мене перед лісом. І сразу, як ми тільки виграли. Ні, взагалі, а тут все можна розказувати. Ну ви ж це повирізаєте по-любому. Ми перша штурмова група, ми мали зайти і зачистити 2 вулиці, бо там був сіряк і непонятки там є, немає. Тоха дав там легенький попередній розклад, сказав, немає бехи, пацани, на жаль. Ну є течик з дуже опитним водителем. І я такий, клас, це оно. Я ще узнав, що з нами йде наш сержант взвода, і зі мною ще був медик взвода. Вони нормальні, ровні типи. Думаю, ну все, розклад пісня, треба йти. Тільки відкриваються двері з течика. Ми розсасуємося по ці 2 вулиці. Я біжу в цьому білому маскалаті, біжу до цієї другої групи, і в мене перед там просто розривається 120-та міна. Отак от я пам'ятаю, просто огонь. Макс, скажи, що там труба є. Я такий, типа, чо? Я не знаю, як осколки мене не зачепили. Я в повний рост біжав на неї, вона там, де ти сидиш, взорвалась. Я не знаю, як я в цей момент зрозумів, що в мене не включена GoPro. І я класнув GoPro, якраз з цього моменту я піднімаюсь, розклад говніна. Ну, ми там вриваємося далі в цю хату, там сидить, каже, хто ви? Я говорю, вообще, згори, я говорю, там мій сержант, медик, вони командують, я тут не при ділах, я просто солдат. Говорю. Ну, далі, типа, який був со мною, двоєчки, ми повинні були штурмувати, він 300-нувся. Ми його перемотали в цій хаті, сформували штурмову групу і пішли зачищати вулицю. Сработаємося. Я говорю, що треба якась евакуація, бо тут вже 3 300-х і мінімум 2 з них важких, що можуть якби, ну, не дотягнути нормально. То визвали беху, зробили евакуацію. В принципі, ну, все пройшло успішно і достатньо організовано, що ми ніяких більше критичних втрат після цього не понесли. Скажіть, що буде нормальне стрілкове прикриття, щоб нам в спину нас не розстріляли. Все буде нормально, братан. Все, хорошо. Що там, беха їде? Братуха, погнали! Група теж виконала завдання, якби, і ми потім через 2 дні успішно якби, вийшли на ротацію вже на Коксахім. Коксахім. На 3-й день, як ми сиділи в тому очке, у нас там була така прибикаюча посадка, якраз між нашими всіма позиціями, що ті пролягали. Якраз в торце цієї посадки я одразу казав, що не полізуть оттуда, бо то, що це місце невидимого соприкосновення через поле, йти це дурно. Є, самозаряжений, братан. 3, 4. Давай. З кайфом, на. Я не знаю, тут 2-й чи 3-й день. Це пекло. А до цього, коли ми відбивали ще утренній накат, у мене заклинив автомат. Потім виявилося, що в ньому заводський брак вот того заходящого поршня. Обратно в нього там вгин сильний. І він, виходить, після першого вистріла, він не робив уже другий постріл. От прям ніяк. Мені говорять, ну там тіп кинув автомат, який вот сидить хреститься.
іди в нього забереш автомат. Ну, в мене був Форд, і оставалось до нього 3 вистріла. І я йду з цим гранатометом, я не розумію, як можна в ближньому бою стріляти з гранатомета. Думаю, ну сука, ну хоч би там не було щас ще, ну я ще не встиг автомат собі добити в бою. А я дивлюсь, там 2 окопа, вони ж должны були викопати по шию за день, а я дивлюсь, окопчик отакий. От рівно от такий. Другий глибокий, і туди оцей ТРОшник, який до мене приданий, він туди першим пригає. Ну ладно, зато я добив автомат. Пригаю в этот окоп, починаємо відстрілюватися, я даю сразу там пару вистрілів з форта, щоб вони трошечки там, ну, успокоїлись. І я так по вистрілам чую, що походу стріляють всі в мене, бо то, що я торчу. Мужики, стріляйте тільки в цілі. Видиш, убивай, понял? По посадке! Я не знаю, як ті взагалі промазували, ну в мене там, по-моєму, легше всього було попасти. Ну, треба брати на іспух, тут варіанта другого не буде. І починає там і мрать, там... І сам на ту хуйню не вірю. Я розумію, що зараз, якщо вони накатяться, ну вони мене просто жмурануть і все. Ну ніхуя не буде. На! Я так зрозумів, що ну, чуть повірили і що-то откатились. Не знаю чого. Я убив себе на їх місці, ну, бо то, що там було понятно, що 2 ствола стріляє і все. Там того типа потім 300-нуло сильно, іменно мінометом. Йому ногу сильно подрозорвало, він лежав в окопі. І я дивлюсь, що він сочиться. Я прям, ну, трогаю йому ногу, а вона в нього сочиться. Я йому закручую там з усієї дурі турнікет цей там на, прям, ну, вже, я дивлюсь, ногу здавило чуть не до кості. Він так орав. Все, братан, я не знаю, как там у тебя камера писала или нет. Все классно, все четко, ты выживешь, все круто. Я тебе потом этот видос скину. Все нормально, заряжен. И, короче, сейчас будем выносить типа. А він вижив нормально, йому вроде даже ногу спасли. Там евакуація просто чуть оперативніше прибула, хвилин через 15, то нормально йому, я так поняв, встигли зробити попуск, бо там такий турнікет був, що якщо б він час просто йому точно ногу отрізали. Зараз на фронті часто бувають ситуації, коли просочуються вглуб, навіть до пілотів, заходять ворожі ДРГ-групи, тому хлопці постійно підтримують свої вогневі навички, щоб в випадку контакту не розгубитись і 100% володіти різними типами зброї. Також на цьому ж полігоні ми освоюємо заняття з помповими рушницями, з дробовиками різних калібрів, щоб ефективно боротись саме з повітряними цілями, з дронами, бо зараз війна більш така технологічна і проблема дронів більш нагальна. Коли міна дуже близько до уха розірвала, мене прям заклинуло на ліву сторону. Мене досі, якщо якісь нервні ситуації чи там якісь взриви, то в мене подергується там ліва частина обличчя чи ще щось таке. Це ГЕС. РПГ зарядив? А, все, красава. Поспати не дадуть. Та йди на. Пацаны, подъем. Брат. Давай. Забирай их, я не поеду. Не поедешь? Не, вони швиденько. важкі. Я потом. Хорошо, все, братан, бежи. Я тоді поспілкувався просто в платній клініці, і в мене був варіант, що якщо я туди приїду туди на тиждень, в них пофіксюсь до такого стану, що я зможу літати, ну не бігати. Ну і мені не треба буде лягати там повноцінно на 3-4 місяці в дурку. А я прям ну дуже не хотів. І думаю, да, піду в аеророзвідку. А я вже до цього літав, в мене був бекграунд 22-го року, і до війни я літав. І я такий думаю, ну що б і ні, я в принципі завжди хотів. І ну почав там працювати. Спочатку на розвідки, потім в жовтні у нас з'явились скиди, того що FPV-шками по 50-100 штук в день було дорого, а збросик стоїть 300-400 гривень. Перейшов я в стрілецький батальйон, почав формувати взвод, набрали ми 30 людей, проявили, скажімо так, ефективність в роботі і по розвідці, і по скидам. У нас були нормальні результати, як для тільки створеного підрозділу. Уже набрали 30 людей, мені говорять, набирай-ка ти роту. Мені взагалі потрібні просто нормальні, адекватні люди. Ми всього навчимо. Ким би він не був в цивільному житті, ми його перевчимо
на ті рейки, на які він максимально може працювати. Люди, які грали в ігри в комп'ютерні, вони вбачають завжди маленькі деталі. І це дуже, дуже легко навчити в будь-якій у нас спеціальності. Що, ще щось будемо? Все? Я думаю, ми розбирати ще жмуров будемо. Ти що, там такі яркі жмури були? Брат, ми ще можемо говорити часа 2. Тупо жмурятина. Посадка и жмурятина. Какие сладкие дохлые. Флажочек себя. Ой, сюди його. Бери, короче, РГД-ху. Сейчас, в больнице уже близко. Сука, он там есть еще там, насыпай! Где помахали ручки? Говорит, кого кредит сказали? Я хоть кусочек какой-то сниму этого пиздца, что тут происходит. У меня уже перебор экшена.